Життя після війни. У Сергія Великохатнього серед інших ліків – дерево та різець. Офіцер 13-го батальйону тероборони з Козельця в боях за Вуглегірськ втратив ногу. Місяці у шпиталі, операції, протезування. Він каже, аби відволіктися від важких думок, почав різати по дереву. Наша знімальна група бачила візерунки, зроблені рукою офіцера. Райцентр «Козелець». Тут живе Сергій Великохатній. Зараз у нього гості – бійці 13-го батальйону тероборони. Вони разом воювали у Вуглегірську. Боїв, під час яких Сергій втратив ногу, не згадують. Тоді у батальйоні було більше 100 поранених, 20 загиблих, 5 полонених. Говорять про те, хто як живе зараз. Порозуміння, що разом ми були, знаємо, що це таке. І незважаючи там, чи мир, чи війна, тобто підтримуємо, ну, по крайній мірі, намагаємося підтримувати друг друга. Словом, хто ділом, хто як може. Ну, тобто, ну, не забуваємо, спілкуємося. Після поранення, коли він потрапив у шпиталь, була інформація, що ампутували одну ногу і друга нога під загрозою. Пішов кліч, певне, що давайте допоможемо врятувати йому іншу другу ногу і зберемо кошти для того, щоб допомогти її врятувати. Сергій наш на сьогоднішній день, він з однією ногою, одна на протезі. Рік по шпиталях в різних містах України, між операціями. Аби відволіктись, Сергій взяв до рук шматок дерева та різець, які йому принесли волонтери. Вирізати продовжив потім вдома. Ну, вдома ж треба було теж чим-то займатися, поки там до протезування. Ну, практично 2 місяці, які 3, навіть в коляскі так. Тож то хлопцям позвонив, там, попросив, привезли там пару досточок. Краще віддих, зміна діяльності. Тобто там щось поробив, утомився, прийшов тут, папіросу закурив, да й посидів, подовбався, трохи віддихнув, пішов далі. Лягти на дивані перед телевізором і з пультом і розказувати, що всі негодяї нас бросили, то це про що всього. Свої нагороди – Державний орден Богдана Хмельницького 3-го ступеня та Народний лицарський хрест добровольця – ветеран не показує. Сама краща оцінка – це та, які дають люди оцінку. Поганий ти чи хороший, правильно ти робив чи неправильно. Ну, так он. Так і живемо. Свої роботи Сергій Великохатний показує. Вдома їх небагато. Він їх роздаровує. Все, що ми робимо для людей, буде жити вічно. Все, що ми робимо до нас, помре разом з нами. Від пропозиції зробити виставку в місті ветеран відмовляється. Зроблю якийсь шедевр, тоді можна буде робити і виставку. Тетяна Миргородська, Василь Кобець. Новини на UA Чернігів.